Вітаю в ефірі ЮА Поділля, підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. Через розряд блискавки в Полонському районі загорівся корівник. Як вдалося рятувальникам ліквідувати пожежу? Недостатньо коштів на будівництво Хмельницької обласної дитячої лікарні. Коли планують завершити ремонтні роботи? Фермер з Хмельниччини експортує равликів у ресторани країн Європи. Жодна тварина під час вчорашньої пожежі в корівнику сільськогосподарського підприємства в селі Новолавунь Полонського району не постраждала. Начальник Полонського районного сектору ДСНС Олександр Гончаренко розповів Суспільному. Коли працівники підприємства виявили пожежу в корівнику, викликали рятувальників та ще до їхнього прибуття вивели з приміщення всю худобу. На місці вчорашньої пожежі побували наші кореспонденти. Одна із тваринницьких ферм сільськогосподарського підприємства в Новолабині Полонського району, в яку вчора влучила блискавка, сьогодні без даху, поряд обвуглені балки. Те, що корівник зайнявся після електростатичного розряду блискавки, рятувальникам розповіли свідки події, каже начальник Полонського районного сектору ДСНС Олександр Гончаренко. Завідуючим котарства було надано інформацію, що пролунала блискавка. Вони почули хрускіт. Вони підійшли до входу до ферми, то побачили, вона почала горіти. За словами Олександра Гончаренка, ні люди, ні тварини під час пожежі не загинули і не травмувалися. Заняття з пожежної безпеки на пожежно-технічний мінімум не пройшли дарма. Було врятовано все поголів'я великої рогатої худоби. Яка сума збитків після пожежі наразі з'ясовується? Поспілкуватися із керівником сільськогосподарського підприємства Новолабиня нам не вдалося. Микола Олицький в телефонній розмові сказав, що зустрічатися із пресою він зараз не може, у нього багато клопотів. Заїжджати на територію тваринницьких ферм працівники нам заборонили. Без голови я не пускаю, вийдіть за територію. Я зараз закриваю браму і остаєтеся тут ночувати. Хто вас заставив сюди їхати? Там знак стоїть. Ми не маємо права сюди запускати. Нагадаю, корівник площі 1500 квадратних метрів загорівся від удару блискавки під час грози. Начальник 17-ї державно-пожежної рятувальної частини Андрій Процун розповів Суспільному, сталося це вчора близько 17-ї години. На місце пожежі було направлено найближчі підрозділи Полонського гарнізону та залучено додатково Грицівський пост. Також по прибутті встановлено, що горить корівник у всій площі. Сили та засоби особового складу підрозділів було направлено на недопущення розповсюдження пожежі на склад з матеріальними цінностями та господарські будівлі сусідні. Внаслідок оперативних дій не допущено розповсюдження пожежі. Пожежа ліквідована в масштабах, які вона набула на момент прибуття. До ліквідації пожежі залучено 8 автоцистерн та допоміжна техніка сільхозпідприємства. Ускладнюючими факторами було велика відстань від пожежної частини – 25 кілометрів, велика пожежна навантага та сильний вітер. За словами Андрія Процуна, локалізувати пожежу вдалося 18 годині, а за 40 хвилин її ліквідували. Рятувальник додає, гасили пожежу 22 бійці особового складу з допомогою 10 одиниць пожежно-рятувальної та пристосованої техніки. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині станом на 18.30 не виявили жодного випадку захворювання на COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 586 випадків на COVID-19. З них 452 особи одужало. Від початку пандемії всього в області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 585 випадків COVID-19. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Недостатньо коштів для того, щоб вкластися в терміни виконання будівельних робіт Хмельницької обласної дитячої лікарні, яку розпочали будувати в вересні 2018 року. Про це Суспільному сказав директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. Додає, цього року з обласного бюджету на будівництво дали 10 мільйонів гривень. На якому етапі будівництва дитячої лікарні та чи продовжили ремонтні роботи, дізнавалася Анастасія Збродова.
Хмельницькому продовжують будівництво 8-поверхової обласної дитячої лікарні. Наразі тривають роботи з влаштування системи опалення, проводиться система вентиляції та сигналізації, шпаклювання стін, штукатурення та облаштування стяжок підлоги. Про це сказав директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. 2 місяці працює на цьому об'єкті оздоблювальник Григорій Кучер. Чоловік розповідає, аби облаштувати стяжки підлоги на одному поверсі, необхідно працювати близько 10 діб. Ми зараз по всіх побутових приміщеннях робимо стяжку і утеплюємо підлогу. Сам перед розстеляється пінопласт, потім виставляються маяки і заливається цементною стяжкою, яку ми самі готуємо. Нова дитяча лікарня матиме 177 ліжко-місць. Загальна площа об'єкту – 14 309 метрів квадратних. Замовники будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні – комунальне підприємство архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради. 19 жовтня було закладено перший камінь наріжний в цієї будови, і от за півтора року побудовано весь корпус лікувально-діагностичного корпусу. Проведено утеплення корпусу, виконано, зроблено покрівлю, змонтовано, закуплено 5 ліфтів, змонтовано вже 4. Виконані внутрішні мережі водопроводу, каналізації, система опалення. Володимир Сельський додає, кошторис на вартість об'єкту разом з обладнанням – 338 мільйонів гривень. Будівельних робіт виконано 102 мільйони, а договір нас підрядником на 170 мільйонів. Тобто 68 мільйонів необхідно це чисто на будівельні роботи. Крім того, є ще вартість 163 мільйони будівель, це медичне обладнання, остаткове меблі, остаткування. Якщо б було фінансування належним чином проводилося достатньої кількості, то ми могли б цьому році його ввести в експлуатацію. Згідно проєктного договору, термін будівництва складає 4 роки. Закінчується 31 грудня 2021 року. Володимир Сельський каже, в 2018 році було освоєно 34 мільйони. З них 30 мільйонів гривень взяли з обласного бюджету, 4 мільйони – кошти регіонального розвитку. Минулого року освоєно 43 мільйони гривень місцевого бюджету і 34 мільйони – Державного фонду регіонального розвитку. На цей рік є лише 10 мільйонів фінансових призначень, із яких ми вже проплатили за виконані роботи 6 мільйонів, зараз на розгляді в нас акти ще на 1 мільйон. Цього є недостатньо, бо тому, щоб вкластися в планові показники терміни виконання будівельних робіт, необхідно було б значно більше, але маємо те, що маємо. Директорка комунального некомерційного підприємства Хмельницька обласна дитяча лікарня Хмельницької обласної ради Лілія Брухнова каже. Хмельницька обласна дитяча лікарня на сьогодні не відповідає тим санітарно-епідеміологічним нормам і завданням, які необхідно в сучасних реаліях. В новій лікарні будуть відділення ортопедичне, травматологічне, хірургічне, відділення патології новонароджених та інші. Кількість робочих місць – 156, додає Лілія Брухнова. На сьогодні у нас, наприклад, якщо брати відділення ортопедії та травматології, то лікар-ортопед-травматолог працює зовнішній сумісник, який не може в повному обсязі забезпечити навіть ті потреби, які нам потрібно на сьогодні. А там буде повноцінне відділення, хірургія, операційні, які будуть потребувати залучення нових працівників, нових кадрів. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 6 тонн першосортних равликів з ділянки землі площею у 25 соток планує зібрати восени Сергій Ланчук на своїй равликовій фермі, що поблизу Кам'янця-Подільського. Чоловік каже, заради равликів покинув роботу, аби присвятити більше часу проведення та догляду за підопічними. На равликовій фермі побувала знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Ідея розводити равликів з'явилася у Сергія Ланчука 2 роки тому, коли побачив відео про одну з равликових ферм в Україні. Каже, одразу зацікавився, порадившись із дружиною, пройшов навчання. Після того я закупив маточне стадо, ось, і власне саме з цього почалася моя справа. В Україні вирощують 3 види равликів. Найпопулярніші – це Helix Esperza Müller, який, власне, я розводжу, це Helix Esperza Maxima та Helix Pomatia. Тобто це виноградний або, як в нас кажуть, дикий равлик, той, що проживає в нас в лісах. В Європі равликовий бізнес називають бізнесом для лінивих, каже Сергій Ланчук. І поспішає спростувати цей міф.
коли в тебе їх, ти намагаєшся виростити 5-6 тонн або навіть більше, то я б не сказав би, що це дуже легко. Є декілька етапів, як я вже казав, починається все з маточного стада, це репродуктор, який потрібен для того, щоб відложити ікру. Далі з цієї ікри відбувається процес інкубації, тобто ікра інкубується і з неї вилуплюється мальок. І далі вже йде підрощування равлика ось на таких полях. Равлики вирощують під спеціальними щитами, які вдень захищають їх від сонця. На полі сіють спеціальну рослину перко, яка багата на білок і слугує їжею для равликів, пояснює Сергій Ланчук. Каже, додатково годує равликів спеціальною сумішю комбікорму. Вони невибагливі і майже не хворіють. Ввечері відбувається процес зрошування, тобто включається полив, щити стають мокрими, і равлик виповзає на щит і, власне, їсть корм. Єдине, що шкодить равлику, це різні гризуни, які можуть його їсти, це птахи. За периметром поля розкладається спеціальна отрута, закопується в землю, щоб равлик до неї не дістався. Оця от тканина, вона теж закопується на сантиметрів 20 в землю, щоб ні кроти, ні миші не могли пролізти. Ставляться, в мене стоять електровідлякувачі від кротів, від мишей, щурів. Ось. Від птахів борються звичайною сіткою. Щоб приготувати равликів, після триденного миття їх посипають ціллю на 20 хвилин, промивають і кидають в окріп на 15 хвилин. Відділяють філе від мушлі і варять окремо у спеціальному бульйоні зі спеціями 3 години. Мушлю варять у соляному розчині 2 години та стерилізують у духовці, каже Сергій Ланчук. Коли зварилося філе, готується спеціальний соус. Ми готуємо 5 видів соусів. Ось. І йде процес фарширування. Тобто ложиться трошечки соусу, м'ясо равлика, і знову це закривається соусом. І воно заморожується і зберігається в холодильнику. Не в холодильнику, а в морозилці десь до півроку може зберігатися. В вакуумній упаковці. Для бажаючих проводять екскурсії з дегустацією равликів. Їх м'ясо та ікру корисно вживати в їжу вигідним жінкам та людям із серцево-судинними хворобами, розповідає Сергій Ланчук. Додає, ікра равликів найдорожча в світі, оскільки один равлик відкладає 3-4 грами ікри, а 50% равликів можуть помирати після кладки ікри. У равликах багато білку, амінокислот, майже нема холестерину. А ще це своєрідний афродизіак. Споживати їх краще з білим сухим або напівсухим вином. Можемо запропонувати вам ікру равлика, яка вважається найдорожчою у світі і є дуже корисною. От. І також ми готуємо паштет з філе равлика. Туди додається ще трошечки курячого філе, спеції, ну і цибуля, і чесник. До равлика ми подаємо ще грінки з французьким багетом. Вони помащуються такими спеціями. Це олія оливкова, італійські трави, там ще деякі види спецій, і вони підсушуються в духовці. Равлики виростають до потрібних розмірів за 4 місяці, додає Сергій Ланчук. Його равлики разом з іншими вирощеними в Україні равликами експортують у ресторани країн Європи. Каже, продукцією зацікавилися грузинські ресторатори. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 15 ікон за 8 років створив майстер-різьбяр з Хмельницького Анатолій Козак. Чоловік каже, на виготовлення однієї витрачає майже рік. За словами майстра, різьбярством почав займатися після інсульту у 2012 році. Цьому не навчався. За словами Анатолія, нині його роботи є у приватних колекціонерів України, Польщі, Росії, Німеччини, Франції, Швеції, Ізраїлю та Канади. Більше про майстра різьбярства ікон знає мій колега Михайло Жила. Ікони, які виготовляє Анатолій Козак, вважає своїми дітьми. Пояснює, на створення однієї витрачає 9 місяців. Додає, найдовше виготовляв одну ікону – 12 місяців. Мої роботи неможливо ні в якому разі повторити, бо я роблю з кожним малюнком, я роблю з кожним кусочком деревини окремо. Я і малюнок, і, як кажуть, текстура, і рисунок, і цвіт. За словами Анатолія, він вирізбив 15 ікон. У його квартирі наразі 4 роботи. Вперше з виробами з дерева познайомився у 1990 році під час строкової служби, каже Анатолій. За словами Анатолія, з деревом він почав працювати через 22 роки після закінчення служби. У 2012 році у чоловіка стався інсульт.
Права сторона в мене була паралізована, я почав над собою працювати. Ще методика є сила мислі. Мислі має свойство матеріалізуватися, я силою мислі і благодаря різьбі по дереву я витягну себе з цього стану. Для різьблення ікон необхідно благословення, каже Анатолій. Я прийшов обряд благословіння і після цього я почав вже, як кажуть, глибоко займатися різьбою ікон. Інструмент для різьблення виготовляю сам, каже Анатолій Козак. Всього змайстрував 500 інструментів. Купленими майже не користується. Кожен майстер робить різець під себе. І я роблю різець під свої руки. Я купляю матеріал, деревину, котра ще росте. Я їду на сторону Дністра, це у мене батьківщина моїх батьків. Я їду по селах і договорюся з людьми, котрі на своїх городах ріжуть деревину. Одна ікона може нараховувати до 500 деталей, каже Анатолій. Працює лише зі старою деревиною, якій щонайменше 50 років. Деталі у мене від 20 до 150. Це основна деталіровка. Це ті деталі, котрі ви бачите. А ті деталі, котрі скриті, тобто вони йдуть як підрамник, допоможні деталі, там іде від 40 до 100. Ну, в общем, у мене ізділля виходить десь біля 300-400-500 деталей. Я роблю тільки з тою деревиною, яка росте у нас на нашій Україні. Це горіх, чорний горіх, вільха, вишня, черешня, яблуня, грушка. Я дивлюся, яке дерево до якого підходить, бо не все дерево дружить з другим деревом, тобто порода з породою. І це треба відчувати, це дерево говорить само з тобою. За словами майстра, в одному виробі використовує до 6 порід дерева. Почав працювати з дітьми з інвалідністю, говорить Анатолій Козак. Мрію відкрити реабілітаційний центр, додає чоловік. Дітьми-інвалідами є ДЦП хворими і сонячні такі є діти, це дауни. У мене я проводив майстер-класи, я їм показую, як воно що робиться. Вони будуть працювати дерев'яними інструментами, не по дереву. Вони будуть дерев'яними інструментами працювати по технічному пластиліну і по глині. За словами Анатолія Козака, його вироби насичені позитивною енергетикою. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.